Все, що найгірше могло статись, вже сталося. Росія повернулась, так, їй відновлено в правах і в подальшому не може бути обмежено. А отже, треба виходити з того, що ми маємо. Вибачте, як же не може бути обмежено, якщо досі, пані Ірино, з усією моєю повагою, для того, щоб говорити, треба хоча б вивчити трошки предмет. Було 2 заперечення повноважень, лише одне з них було провалено. Лише одне, яке було провалено в середу. Моє заперечення повноважень на підставі процедурних ознак, яке було потім відправлено в Венеціанську комісію, досі залишилося. Воно досі підвищене. І ми чітко заявляли, демарш, який ми зробили разом з усіма іншими країнами. І ви зараз говорите, що Латвія, Литва, Естонія, Грузія, Польща, які разом з нами в кінці вийшли і заявили про призупинення роботи, про те, що вони повертаються для консультацій в своїх парламентах, то вони теж виходять, що зробили нікчемну дію. Послухайте, давайте ви вже хоча б, я розумію, що ви приходите до влади, не ображайте хоча б наших партнерів, які готові нас будуть в майбутньому підтримувати. І в даному разі це важливий момент. Я вам кажу, що ми зараз вибудовуємо цю співпрацю для того, щоб потім, коли треба буде нам, коли нам, Україні, буде вигідно, якщо треба, ми повернемося в зал і будемо відстоювати свої інтереси, чи вже нова делегація, яка, якщо її встигнуть призначити, сподіваюся, що вона буде продовжувати ту роботу, яка робила ця українська делегація, яка вже увійшла в історію. І в даному разі це, якщо буде можливість розглядати, продовжувати розгляд заперечення повноважень російської делегації уже за процедурними ознаками, які зараз все ще залишається це заперечення в силі, то ясна річ, що треба приходити і це робити. Але я підкреслюю, не можна ні за яких обставин, і це вам скаже будь-який фаховий дипломат. І ми робили всі наші кроки з узгодженням з Міністерством закордонних справ. Якщо це залишити без уваги, то ми втратимо суб'єктність і замість того, щоб грати, будуть грати нами. Пані Ірина, вам слово? Дивіться, я би так не емоціонувала, тому що справді, попри все, ми не досягли результату. І Росія відновлена в правах. Попри демарш, який справді мав місце, і декількох інших держав, їхніх представників, які сьогодні консультуються зі своїми урядами, зі своїми міністерствами закордонних справ щодо подальших узгоджених дій, вони не полишають поля ПАРЕ. Вони тільки тимчасово, як одноразову акцію це зробили, правда? Я читаю польську пресу, я бачу, як відносились і під час голосування на Раді міністрів, коли 38 країн проголосувало, в тому Польща так само брала участь, які потім наче вчинили демарш. А отже, давайте не будемо перебільшувати значення демаршу і те, що ви називаєте величезним спротивом європейських країн, називаючи Естонію, Латвію чи Литву. А отже, давайте ми спокійно повернемося до цієї розмови уже з новим парламентом, і ці емоції, зелені рукавички, скобеєві і оці крики треба залишати в минулому. Перед нами складна, клопітка, багаторічна боротьба з Російською Федерацією. Вчіться бути... Можна спитати, а що ви будете робити? А от що ви будете робити? Просто у відповідь на те, що вам дають ляпаса, будете підставляти другу щоку? Скажіть, що ви будете робити? От ви так говорите, що нам треба зробити, нам треба зробити. Скажіть, що ви будете робити? Мені самому дуже цікаво. От ви приходите, у вас нова делегація, ви в ній маєте більшість, ви керуєте делегацією, хтось із ваших працівників. Що ви будете робити? Лише виступи, де вас будуть обливати брудом? Лише те, щоб постійно відбиватися від нових звинувачень? Чи ви будете показувати якось свою суб'єктність, що ви можете впливати? І з вами мають рахуватися, як рахувалися весь час з українською делегацією, причому суттєво рахувалися останні 5 років. Мені цікаво. Ірині, скажіть, будь ласка, що ви будете робити, якщо будете делегатом? Якщо називати суб'єктністю, власне, те, що витворяла подекуди делегація, я зараз говорю про ті істерики, які влаштовували, то я не вважаю, що це суб'єктність, бо подекуди вам робили зауваження навіть німецькі дипломати, не говорячи вже про інших, коли поводили себе негідно. І ми це багато разів критикували. Німецькі дипломати просували повернення Російської Федерації. Не варто було витрачати. Німецькі делегати просували повернення Російської Федерації, ще раз вам кажу. Буде сформована стратегія,
буде сформована тактика наших дій. Ну, яка? Я сподіваюся, що ми Ну, це яка? будемо робити Хоч назвіть хоч консолідовано щось. з усіма партіями, які будуть представлені у парламенті, і в тому числі з вашою, якщо ви пройдете без Бога. Назвіть хоч А щось. Ви отже, кажете, ми будемо, ми сформуємо, ми сформуємо. У нас була чітка своя стратегія. Міністром закордонних справ, узгоджена з Міністерством закордонних справ, з нашими партнерами. Я зараз говорю про поляків, про країни Балтики. Ми виробимо спільну позицію протидії Російській Федерації в ПАРЕ. Повірте, зелених рукавичок не буде. І там за Скобеєвою бігати ніхто не збирається. Пане Ірина, А якщо за вами буде бігати Скабєєва, що ви будете робити? Ми ж за Скабєєвою не бігали, Скабєєва бігала за нами. Ні, ну ви розумієте, мені чесно кажучи, набридло невігластво. От невігластво це найбільше зараз це державна політика зараз. Головна державна політика. Скажіть чітко, що ви будете робити. Мені дуже цікаво. Будь ласка, ведіть себе нормально, не емоціонуйте так. Я хочу Ви питати, я побачите. питаю вас. Партії «Слуга народу» ще не було в парламенті, аби могти перевірити, що і як буде. Я ще раз кажу, у нас буде коаліція, у нас буде підтримка наших міжнародних партнерів. Вже зараз розробляється стратегія, в тому числі і перебування делегації в ПАРЕ. А отже, з новим міністром закордонних справ, з новим міністерством закордонних справ ми виробимо спільну позицію. Так це треба буде гарно. говорити до виборів, а не після виборів. Розкажіть нам, що ви будете робити. Ми цікаво, можливо, ми вам допоможемо, можливо, ми вам щось порадимо. Бо ви хоч щось скажіть, що ви будете робити. Я думаю, що ваші поради будуть, напевно, дуже потрібними, і ми ще зустрінемося і зможемо дуже спокійно дякуємо вам, поговорити. пані Ірина Верещук, директор Центру Балто-Чорноморського досліджень. Дякуємо, що приєдналися.